Телеканал «Миколаїв» продовжує свою роботу. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, ми розпочинаємо. Спалаху кору на Миколаївщині немає. Звітують медики. Втім, зафіксовано 16 випадків захворювання. Серед них 5 – це діти. Рівень захворювання на кір серед жителів Миколаївської області нижче середнього по Україні. Отже, про спалах не йдеться. В той же час медики наголошують, є тенденція до збільшення. Тільки понад 65% населення щеплені від інфекційної хвороби. Задача наша – це виявити непривітне населення і в більшій степені дітей. Ми просмотрели, ну, практически медики просмотрели все по формам каждого ребенка, посмотрели, кто не привит вообще, эти дети в первую очередь пойдут на вакцинацию, и кто по плану должен получать вторую прививку старше 6 лет, кто не получил, те тоже должны будут привиться. Основним способом профілактики є вакцинація, яка і забезпечує захист від кору, кажуть лікарі. На сьогодні Миколаївщина отримала близько 25 тисяч доз. Ми отримали достатньо кількість вакцини. Вакцина розвезена во всі лічебні учреждения міста і області. І повністю є можливість прийти і привити свого дитину проти кори. Кір – це інфекційна хвороба, збудником якої є вірус. Найчастіше хворіють діти без щеплень, які відвідують дитсадки та школи. Починається, як звичайна вірусна інфекція – кашель, насморк, підвищена температура. За декілька днів з'являються крапкові висипання. 100% підтвердженням того, що людина захворіла на кір, є лабораторні дослідження. Я закликаю батьків до того, щоб перш ніж ви зробили щеплення, вас оглянув лікар. Звичайно, якщо дитина хвора, то щеплення треба відтермінувати, але є такі випадки, коли необхідно нагально робити щеплення, тому що, на жаль, любе захворювання, в тому числі кір, воно може закінчитись трагічно для дитини. Нині на сайті Міністерства охорони здоров'я України розміщено інформацію щодо наявності вакцин у регіонах та календар профілактичних щеплень. Наталя Приходько, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Обстановка у районі антитерористичної операції не зазнала суттєвих змін. Російські окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України, при цьому фокусуючи активність на Луганському напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу ОТО. Ввечері окупанти 4 рази з різних видів великокаліберної зброї гатили по опорних пунктах біля Новоолександрівки. Наші військові жорстко відповідали противнику з піхотного озброєння. У результаті цього протистояння близько 18-ї години отримав поранення один наш боєць. Крім того, під ворожим вогнем ввечері опинилися захисники трьох ізбинки. На Донецькому напрямку кількість вогневих провокацій дещо зменшилася. Проте і тут бойовики повністю не дотримувалися режиму тиші. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 15 разів порушили перемир'я. У результаті бойових дій 4 наших військових отримали поранення. Тим часом міністр оборони України Степан Полторак, відвідуючи міжнародну виставку «Зброя та безпека-2017», заявив, що бюджет армії наступного року має збільшитись. 2017 рік ми отримали бюджет 69 мільярдів, на 2018 рік попередньо бюджет буде значно збільшений. І саме головне в цьому плануванні бюджету на наступний рік є те, що ми плануємо значно збільшити фінансовий ресурс на модернізацію і закупку нової техніки, і не тільки української. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В той же час у Міноборони розробили спеціальний комплекс тренувань для військовослужбовців. Окрім вправ з фізичної підготовки, у курсі є і тактична та гірська підготовки. Далі наші колеги з військового телебачення. У сучасному бою бійцям у багатокілограмовому спорядженні доводиться багато рухатися, часто і швидко змінювати позиції, переносити вантажі. Відтак, звичні фізичні вправи вже не забезпечують потрібного рівня витривалості й сили. Нові виклики диктують нові вимоги. Це колективні дії підрозділів, розрахунків, тому що війна показала, що дії підрозділів повинні бути згуртовані, вони повинні взаємозаміняти військовослужбовці один одного. Тому ми сьогодні вирівнюємо рівень підготовки військовослужбовців, щоб вони могли діяти у складі підрозділів.
На Львівщині впродовж тижня фахівці обмінювалися передовим досвідом вдосконалення фізичної підготовки військовослужбовців. Однією з новинок стала бойова армійська система «БАРС», яку нині активно впроваджують у вітчизняному війську. Це комплексна система підготовки військовослужбовців, в яку входить тактична підготовка, гірська підготовка, тактична медицина, спеціальна фізична підготовка, рукопашний бій. БАРС будуть використовувати під час загальновійськової підготовки всіх військовослужбовців. Окремим питанням є організація фізичної підготовки в частинах, які виконують завдання на лінії бойового зіткнення. Спортивні зали, контейнери, де можна їх розгортувати і проводити заняття на полігонах, в місцях, де навіть ведуться підготовка особового складу в другому ешелоні наших військ в зоні виконання бойових завдань. Новітні тренажерні комплекси замінять саморобні спортивні майданчики і дадуть можливість бійцям ефективно відновлювати фізичний стан. Приміром, снайперам, які знаходяться без руху протягом десятків годин. Уже сьогодні українських бійців готують із використанням новітніх смуг перешкод та кросфіту, практикуються системи виживання воїна. Тож у найближчому майбутньому рівень фізичної готовності українських військових має вийти на принципово новий рівень. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Олександр Візгін, Військове телебачення. Альтернативна енергетика та нові технології. Про це говорили у Миколаєві під час конференції для представників бізнесу із кількох регіонів країни. Яку інформацію отримали учасники зустрічі – далі у сюжеті. Це вже третя зустріч для бізнесменів, організована Миколаївським центром підтримки бізнесу за участі Європейського банку реконструкції та розвитку. Ціль нашого сьогоднішнього мероприятия, як говориться, систематизувати знання учасників о современних трендах в енергетиці, о тих найбільш передових технологіях, які сьогодні внедряються во всьому світі, показати перспективи цього бізнесу. Акцент зустрічі – практичне впровадження альтернативної енергії та енергозберігаючих технологій. Бізнес-результати після внедрення таких енергозберігаючих технологій, вони дуже швидко проявляються. Це виражається в економії там, на 5-7% електроенергії, наприклад, при встановленні альтернативних істочників. Да? Це виражається в економії розходів, наприклад, на виброси, на сточні води. Тобто є багато факторів, які напрямую відражаються на економіці підприємства, на бюджеті. Актуальну інформацію щодо сучасної структури, основних змін і тенденцій розвитку у світовій енергетиці за останні 5 років представив старший радник з питань енергетики та стратегічного менеджменту Європейського банку реконструкції та розвитку Джордж Сейл. Україна стала готовою для того, щоб приєднатися до цього напрямку. Зараз йде повна зміна, повна реновація промисловості в країні, і треба розбудити людей, треба розбудити галузі промисловості, щоб вони цим починали. Окремо були представлені приклади успішних історій від українських підприємців. А наостанок спікери проаналізували можливості та потреби Півдня України у цьому напрямку. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І під час святкування Дня міста Миколаївський тепловозоремонтний завод представив залізного робота «Велетня». А згодом адміністрація підприємства оголосила конкурс на кращу назву для витвору зварювального мистецтва, де зараз перебуває експонат із новим ім'ям, знає Ганна Бадіна. Після свят цей яскравий і важкуватий експонат переїхав на почесне місце біля прохідної Миколаївського тепловозоремонтного заводу, який розташований у мікрорайоні Кульбакіне. Остаточне ім'я до початку заходів дати не встигли, адже кожен залізного робота називав так, як бажав. В хлопотах предвиставочних этим некогда було зайнятися, ми совершенно свободно і спокійно об'явили, відповідно, конкурс по завершенню Дня міста, коли всю виставку зібрали, тепловоз наш зайняв своє місце біля прохідної заводу, і в Фейсбуці дуже легко і просто, швидко ми об'явили конкурс на лучше ім'я. Не чекали, що буде достатньо багато, більше полусотні варіантів. Ім'я обирали серед 3 найвлучніших варіантів – Сімотрон, Микотрон та Матроскін. Переможницею стала Катерина Вишнякова. Завдале ім'я вона отримала подарунок – паровоза, але їстівного і солодкого. Робот мені дуже подобався на Дні міста, тому, звісно, як залишитися в стороні. Полистала, посмотрела, какие народ варианты предлагает. Ну,
родился в голове этот комментарий отправить, все. Кажуть, в мекотрона м'який характер, а от силу його краще не перевіряти. Інколи він гарчить, димить та блимає. Дійсно, він піднімає настроєння. Тобто кожен приходить на завод, приходить, уходить, здоровається, прощається. Тому от на сьогодні день це наш уже свого роду як символ заводу. А поки мекотрон звикає до постійного місця перебування, працівники заводу вже міркують, яку частину експонату натиратимуть, аби притягти до себе вдачу. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00, тоді і побачимось.